У Новій Зеландії стався землетрус магнітудою 6,5 балів. Даних про загиблих немає. Внаслідок підземних поштовхів пошкоджена будівлю парламенту країни, перервана роботу громадського транспорту. Епіцентр стихії був за 57 кілометрів від новозеландської столиці Велінгтона на дні океану. Це вже другий землетрус у регіоні за минулу добу. Я нахилилася під барну стійку, на якій стояли пляшки із вином та інший товар. Потім швидко вибігла на вулицю, а там вже було повно людей. Потужний землетрус, що забрав 185 людських життів, Нова Зеландія пережила у лютому 2011 року. Загалом в країні щороку відбувається до 14 тисяч підземних поштовхів. Нова Зеландія лежить на вогняному кільці поясі вулканічної активності та землетрусів, розташованому навколо Тихого океану.